Загиблого Дмитра Лабуткіна кременчани зустрічали, стоячи на колінах. Аби вшанувати 28-річного героя, зверху на його домовину поклали військовий кашкет, як символ професії, що водночас була покликанням. Він був направлений до сектору С, це місто Дебальцево, де виконував обов'язки помічника керівника сектору С по зв'язках із громадськістю і засобами масової інформації, прес-офіцера. В останній день і відрядження, і життя, каже головний редактор ТРК «Бриз» Дмитро Лабуткін, не зрадив професії журналіста. Працював до останнього, власне кажучи, вже 16-го числа, з того часу, коли ми почали його пошуки. Він вже мав повертатися до Одеси, до телерадіокомпанії із відзнятими матеріалами. І при цьому, вже не маючи прямого наказу відпрацьовувати цей матеріал, він залишився вірний своїй не тільки присязі, а й професійному обов'язку журналіста за покликом душі і серця, і продовжував знімати, сидячи на броні, бронетранспортера, хоча, звичайно, безпечніше було б сидіти в самому бронетранспортері. А потім, каже головний редактор телерадіокомпанії «Бриз», були довгі пошуки та надія, що Дмитро не загинув, а перебуває у полоні. Останню інформацію до того ж підсилили і відеосюжети сепаратистів, у яких показали документи військового журналіста. Та найгірші сподівання рідних все ж підтвердилися. Дмитро загинув. На те, щоб знайти та привезти його тіло додому, пішло більше місяця. Завтра Дмитра Лабуткіна поховають на його малій батьківщині у місті Кременець. Вічна пам'ять герою.